Тепер сюди цю нитку заволікаємо. У нас листок, от. Починаємо так. А з цієї сторони вона в'яже петлю, і все. Треба було більш з краю, то виходить. От тут уже головне. З його оцінками в інститут не цього. Там зараз підпочна хімія. Далі в гуманітарці брала з льону, щоб бути сучасне мистецтво. Це майстри, там вишивка. Діти, трапі. 11:10. 10:45. Ще ж нас повно, ще ми маємо йти до Кохановського.